Глядачі переможемо, поширюйте, коментуйте, лайкайте. Ми сила. Крим зі сторони Чорного моря ніхто не захищає. Чорноморський флот РФ навіть перестав патрулювати узбережжя Севастополя. Про це свідчать супутникові знімки міста. Крім того, декілька годин тому знову пролунали вибухи у стрілецькій бухті. Очевидно, що після цього буде прийнято остаточне рішення про відхід до Новочеркаського порту. Але що заважатиме українським дронам дістати їх і там сьогодні, під час спуску ракет один із дронів уразив адмірал Макаров, страшний вибух та вогонь. Наразі ведеться евакуація екіпажу, судно підтопило. Що ж, по порядку, декілька тижнів тому, у Севастополі відбулася низка вибухів, у результаті яких щонайменше три кораблі зазнали пошкоджень. Повідомляючи Чорноморський флот атакували, зокрема, і підводні дрони. І ось через майже два тижні з чорноморським флотом щось трапилося. Це добре видно на супутникових знімках. На супутник Ковому знімку добре видно, що Чорноморський флот Росії перестав патрулювати узбережжя Севастополя та порт міста. Росіяни дуже бояться безпілотників. Подібні безпілотники вже показали себе в бухті Севастополя, вразивши флагман російського флоту адмірал Макаров. Після цього Росія втратила беззаперечну перевагу на воді. Один апарат коштує 10 мільйонів гривень. За сьогодні хочемо зібрати на перші 10 штук. Це унікальна і засекречена українська розробка, зазначив він. Федоров додав, що у вартість входить дрон, оснащений системою автопілотування відеопідсистемами, в тому числі нічного бачення спеціальним зв'язком, захищеним від впливу ворожих засобів реб, резервними модулями зв'язку та бойовою частиною, а також наземна автономна станція управління. Система транспортування і зберігання, центр обробки даних і декілька особливих сюрпризів для ворогів. В той же час кораблі Чорноморського флоту РФ у Севастопольській бухті, а також Балтійської північного флотів у новоросійську можуть стати потенційною метою ЗСУ. У Севастопольській Бухті зосереджена основна маса кораблів Чорноморського флоту РФ. Кілька одиниць кораблів Чорноморського флоту РФ перебуває у Феодосії та на озері Донузлав. Всі вони потенційні цілі для українських БПЛА. Про це у коментарі для матеріалу фокуса під Цілом, які цілі Україна буде вражати напередодні деокупації Криму, розповів керівник безпекових програм Центру глобалістики стратегія 21 Павло Лакійчук. Мова про кораблі 30-ї дивізії надводних кораблів. Це ракетоносці, починавши від фрегатів проєкту 11356, такі як адмірал Макаров чи адмірал Есен, і закінчуючи патрульним кораблем Василь Биков, вони можуть нести крилаті ракети Калібр. Якщо мова йде про фрегати, то дальність стрільби по наземних цілях сягає 2000 км. По-друге, десантні кораблі, як чи ФРФ, так і Балтійського північного флотів. Їх переважно ховають у новоросійську Краснодарського краю. Причини, як мінімум, дві ймовірні атаки ЗСУ та неможливість для проведення десантних операцій. Ситуація така, що десантні кораблі у Чорному морі у росіян є, але підготовлених десантників немає. Уточнює Лакійчук, основний контингент, а це 810-та бригада і 382-й окремий батальйон морської піхоти, зазнав значних втрат. початкового основного особового складу західних. Лишилося дуже мало. Чисельність кваліфікованих кадрів, які можуть і вміють здійснювати морські десантні операції, обмежена. Тож залучення оперативного стратегічного спецназу для росіян з області фантастики. По-третє, у Чорному морі Росія має бригаду підводних човнів, а саме шість підводних човнів проєкту 636 Варшавянка. Кожна з них є носієм крилатих ракет калібр ПЛ для ударів по наземних цілях. Підводні човни небезпечні, бо можуть здійснювати пуски крилатих ракет морського базування Калібр, їх складно виявити. Говорить виданню військово-політичний оглядач інформаційного спротиву Олександр Коваленко, наприклад, використовуючи відповідні протикорабельні елементи проти типу. Зараз це реалізувати дуже складно і фактично неможливо. Отже, найефективніше може бути залучення протикорабельних ракетних комплексів. До зустрічі, глядачі переможемо. Поширюйте, коментуйте, лайкайте. Ми сила.